Всім привіт! Сьогодні такий крутий мега ремонт. От, гідроциліндр від КАМАЗа. Як добре, що в мене прес довгий. І от я його можу зараз зжати собі на пресі. От зараз пресую. В общем, суть проблеми. Вирвало ось цю чашку. От, а чашка відповідно була просаджена в розмірі колись. Бо натягується дуже легко, від руки фактично. Коротше, пролітає різьба. От. Ну, трошки її поїло корозію, ну тут в принципі ще більш-менш нормальна різьба, але хочеться її поправити. От. Тому треба буде робити ось цю деталь. Технологію от таку будемо виробляти, так як тут цей колхоз. От видно, полуавтоматом приварена. Зверху фланець. І ось ця штучка зроблена відповідно. Є заготовка. От недавно я зацепив на ринку ось таку заготовочку. А тут була труба товстостінна відповідно. Ну, трошки вона по розміру більша. От. Десь на 20 мм в діаметрі. Але що маємо, то маємо. Прийдеться робити з цього, бо іншої заготовки нема. А з кругляка зараз видирати всю середину, це трошки дубово. От. І товстостінної труби відповідно немає. Є в мене такий от огризок труби, але він чуть-чуть по розміру не вгадався. Тому будемо робити з нього. Ну, а зараз потрошки пресую, складаю його докупи. Відповідно, щоб мені вліз в станок. Дуже бідово, що в мене 1К62 ще не запущений. Бо я би взяв цю всю дуру і проточив би без питань цю різьбу в 6 секунд на ньому. А так прийдеться мені викручуватися своїм маленьким мініатюрним станочком на фоні цього гідроциліндра і нарізати на ньому різьбу. Звісно, над супортом він мені не пройде, бо тут діаметр всього-навсього 150 мм. І довжина ось тут 450 приблизно. От. Тому треба буде викручуватися тими методами, що є. Поки що пресую так, як є. От так упакував ляльку на станочок. Підпер центром ззаді. Якраз в штоку є упорчик, центровка. Бабка вже на 40% висить. От. Тут зажав обратні кулачки. От, обкатався, щоб була ось ця відстань нормальна. Зараз я буду різати різцем. Відповідно, буду різати в ту сторону і впритик практично. Тут, як видно, заходу для різця немає. Ось яка тут різьба. Видно. Ну, трошки в бруді, трошки цей, десь забита вон, задьоргана, коротше. От, і зараз буду різати різцем і туди зроблю перший діаметр, підчищу один і тоді вже наріжу різьбу. Крок тут маленький, на око зараз не скажу. В районі крок 1,5 виглядає на цій заготовці великий. От, але наскільки насправді він тут є, оцінити важко. Бо деталь велика і ні, вгадав. Вгадав, крок 1,5. Крок 1,5. Крок 1,5. Де тут ще є місце таке? О, тут добре видно. Крок 1,5. Крок 1,5. Значить добре.
все чітко. Зараз наріжемо різьбу. Я ще зараз тут підкладу бляшки алюмінієві на всякий випадок. Бо ще тут не зажато нічого, ще тут все видно. Поки що просто стоїть, щоб не замнути тут, бо тут там місце, де гумочка сідає, розпирається, і зараз я там підкладу фольгу. Так, ріжемо різьбу. Трошки нарізаємо. Поставив тут люнет за шарик, бо центровка трошки гуляла, а я взявся за шарик і люнетом, який пер ззаді центром. Оп. Ще трошки. Так, розбираємо цю заготовку, скажімо так. Треба вирізати оцю п'яточку, щоб потім її приварити вже на наступний планець ставити. Зараз по сварці обріжу і подивлюся, воно має по ідеї випасти. Отак прорізалося. Видно, що вже вилазить. От воно там було вставлено і заварено. Відповідно до буртика. Уперто проточкою і все. Зараз ми це виб'ємо. І всі діла будуть. Тікай. Тікай. Отак. Така штукенція. На, їж. Недобре, ні? Але недобре. В общем, тепер треба виточити з тої заготовки
ось таке саме кольцо, запресувати туди цю штучку, обварити, от і все, і скласти. І зробити різьбу, щоб накручувалося ось на цю різьбу. От. Ну і повторити, звісно, ті всі впадинки, канавочки, все, що там є, так і має бути. От канавочка під цей резинове уплотнення, типу ущільнення. І відповідно тут канавочка для виходу різця, в принципі. Це опорний буртик, до якого вкручується сам циліндр. Ну і все. От таке будемо робити. Постав і хай ріже на діаметр 150. Відрізка 150-ї труби на автоподачі. Мінімальна автоподача, бо немає змоги підперти центром. Підпружинений різець. Ось такі коси виходять. Такі коси. Може трошки довше як болгаркою, але принаймні хоч якісніше буде. Туди ще 0,05, так як це поперечна автоподача, в 2 рази менше, тут виставлено 0,1. Вже дорізаємо, зараз на нолик дойти має і в принципі вже все. Ще по ідеї по розрахунках лишилося 2 мм.
Так, ще десь міліметр. Там пробували болгаркою різати. Ну то не то. Так, ще трошки, вже от-от. Вже зараз особливий момент. Коли йде прорізь. Так, вже видно канавочку. От і зараз має бути вже прорізано до кінця. Вже як видно, канавочка кольцева пішла. Все. Я вже чую, що вже все. Ще буквально за усню прорізати лишилось. Ну ось і все. Все, не буду випробувати долю. От воно і відковбашено. Так. Оба. Відрізка. 15 мм стіночка. Чи більше, не знаю точно. Ось є заготовочка під цей фланчик. Ну так вийшло. Отак вийшло. Вирізаємо посадочку під кришку задню. Ось під цю кришку її потім запресується туди і ввариться. Розточую по упорчику. Зроблю натяг з 5 сотих. Може навіть десятку дам. Діаметр великий. Діаметр великий і зроблю десяточку натягу, напевно. Тут трошки не струсувалося, ну то нічого, так буде варка, так що не смертельно. От. Якось так. Так, перевернули на другий бік, тепер торцуємо другу сторону. Торцуємо в розмір. Тут є нюанс. Тут ця поверхня, ось ця внутрішня. Видно, що тут зачіпав сам циліндр, він вилазив і зачіпав цю поверхню, в неї давив і того вивалило цей. А також він впирався ще в дно. Ну, дно то вже друге питання. Але він черкав цю базу. Тобто видно, що ця сторона була розточена разом з цією, а потім перевернуто і з другої сторони робилося. Нема соосності. Тому нам треба різьбу нарізати разом з цією поверхнею. Тобто, щоб ці всі поверхні були з одної установки. А це вже не має значення.
Тому робимо зараз оцю всю сторону. Зараз торцуємо на чисто під розмір, заміряємо по внутрішній канавці, від тої канавки до краю, щоб було так, як там. Я навіть посмію зробити собі десь на пів міліметра більше. Хай буде трошки довше. І тут видно, як донышко, бачите, полоси від двох циліндрів. Один і другий. Вони лишалися від того, що циліндр засильно відкривався. Тому я сторцую зараз просто на чисто, то й все. Ну, така вийшла вже готова деталька. Вибачте, не показував, бо трошки відповідальна робота, запороти заготовку не дуже хотілося. От. І зараз вона має вкрутитися на цю різьбу. Я вже пробував. Досить так гарно закручується, тугесенько. В общем, так як має бути. Крок 1,5, діаметр 150. От воно має дойти, розжати кольцо і вже таким чином загерметизувати. Він докручується ось сюди до упора. Все. І така виходить конструкція. Досить все так нормально зробилося. Зараз лишиться приварити це донышко. Зараз помию його розчинником і полуавтоматом заварю, щоб звідти всяка не лізла гидота у вигляді якоїсь шуми там чи ще чогось. От. Ну, така робота. Мусоровоз, верніше, стоїть, не працює. Треба спасати ситуацію, бо мусоровоз, який возить мусор цілого міста нашого маленького. Ну, я думаю, що ми його врятуємо. Так, зараз це запресуємо. Так, піднімемо шарманочку свою. Отаку. Потім таку. І таку. І таку. Так, що тут у нас виходить? Трошки на той вода. Зараз щось підставлю. Або викручусь інакше. О, поставлю на цих дві. Ага, ну не тут то було. Ну не тут то було, бляха. Ладно. Так, тако. Потім тако. Так, ще одну якусь штуку. Так. І такого. Все, будемо пресувати. Так. Трошки пересунути. Щось центр не попав.
Так, пішло. Готово. Ну, так воно вийшло. Впресовано все по заводському. Зараз треба не забути резинку витягнути, коли буду варити. Все, зараз сюди накладу шов. Ось. І все буде так, як було. Все буде так, як було. Так, сварочку свою обкатав гарно. Ну, так воно вийшло. Я думаю, що в принципі має витримати. Я не професіонал у зварці, але таке. Думаю, що нормально. Мірядан. В общем, прогрів досить хороший був. Я скажу так, що вроді зварило досить моцно і нема що тут хотіти навіть. Така зварочка. От, якось так. Лишиться зараз штуцерок тут просверлити і обварити так само. От, але треба ще його або зробити, або вирізати з старого. От, бо там є конусна трубна різьба. Не знаю, чи я буду бавитися з різьбою, чи мені простіше вирізати зараз той квадратик, обточити і сюди загнати. От, думаю, що це буде простіше. От, якось так. Так, буду робити новий штуцерок, вирішив. Знайшов в себе на господарці отакий конусний мічик трубний. Дякую Сергію Бонзяку за доставку з Америки. От. Вже мене буде зараз виручати. От. Зараз бавиться з конусною різьбою. Би не дуже хотілося різцем. А так воно вже буде чітко, супер. Made in USA. NPT 43 3. 3 восьмих, 18 ниток. Отакий конусний мітчик. Він якраз сюди чітко вкручується. О, супер. Зараз я ним і наріжу. Зараз вигризати це болгаркою звідси, потім це обточувати. Щось немає ніякої охоти. А так я наріжу. А це може десь буде проставка під прес якийсь нормально. Щось відпресовувати. У мене такого діаметру якраз нема. От, і зараз я різцем наріжу. Зараз я різцем зроблю чуть-чуть конус невеличкий. Заміряв спочатку товщину дальнього отвору і зараз замірюю ось товщину, діаметр, вірніше. Так, діаметр. Бачите, конусність, різниця між початком і кінцем 50. Я зараз добавлю 4 десятки. Ось тут. Такого. Там я вже пройшов. Зараз я тут добавлю 4 десяточки, допустимо. Ось так. 4 десяточки. І зайду і по чуть-чуть буду конусність вибирати. Так, за один проход зроблю молоту подачу, щоб воно не гнало сильно. От. Оборотики збавлю трошки, щоб я встигав собі. Все, поїхали. Трошки псикнув. Так по чуть-чуть добавляю по капельці.
Ось і все. Ось і все. Далі робота за мічиком. Зараз буду пробувати його нарізати різьбу. Так, нарізаємо зараз різьбу. Така штучка має, прикольно. Бачите, воно піниться так. І зараз з піджимкою по чуть-чуть зайдемо в різьбу. Частотник круто, бо дуже допомагає. От я мінімальні обороти, це ще не мінімальні навіть. Це третя швидкість. Це на 100 мінімальних оборотах зараз ріже коробка. А тут є ще 30 оборотів коробка. Тобто можете представити собі, яке зусилля може дати частотник на тій штуці. Стружка шелестить, іде легко, в принципі. Досить так, ну так, терпимо. Чути, що ріже. Конусна різьба. Хто би їбався зараз мічиком. Кажу мічиком, різцем. Все, я думаю, можна це і забрати вже. Чітко ріже, просто кайф. Не знаю, чи це мічик гострий, чи це того, що він американський. Я нашим радянським пробував різати. У мене щось він був такий тупий, що капець. Вроді новий, а ніфіга не різав. Зразу закушує. Тобто глибше прорізати не можеш. Все. Ну, зараз я його відкручу. Так. Попробую штуцерок закрутити. Той, що був. Штуцерок. Так, що тут у нас? Ну от, закрутився, в принципі, до того самого місця від руки, що і був накручений. От, і ще лишається пару витків зверху. Все. Хіба для кайфу я ще зараз чуть-чуть дуже жму. Тобто добавлю всього-навсього там, може, оборотик один. Оба. Є. Ну, все, я думаю, хватить. Не буду його більше мучити. Це вже нормальок буде.
штуцерок. Штуцерок. Якийсь самопальний штуцерок. О, тепер вже ідеально просто. Просто ідеально. Все, можна йти на обварку і обварювати. Я, напевно, його так і залишу закрученим, щоб в разі чого щось не потягнуло. І так і приварю. Може зразу тут обварити, щоб ліпше тримало, як варіант. Ну отак зараз буде приварюватися. Так замість цього місця можна приварити штуцер і зробити ту подачу СОЖ патрону. Ой, щось я гоню. Ладно, йдемо варити. Так, штуцерок парує. От, я його трошки дав з таким преднатягом, під таким кутом. Він, в принципі, має стояти тако, закрутитися, щоб можна було дотягнути, вже щоб він став отак. Хоча я не знаю, як воно регулюється. Можливо, на місці оця конусна різьба, бо в принципі тут не можеш підкласти якийсь там фум чи що, щоб виставити перпендикуляр. От, якщо щось буде не то є мічик, можна мічиком чуть-чуть підкоректувати. Ну, все, робота готова. Лишиться зараз його остудити і ще просверлити тут отвір. Через цю різьбу наскрізь, там отвір на 8, по-моєму. От і все. Зараз ще, можливо, поки воно гаряче, відкручу цей штуцерок, щоб воно зараз як устине, щоб воно не хапануло мертво. Так, сверлимо отвір. Так, є. Все, і по цьому отвору можна рахувати, що робота завершена. Робота завершена. Очі прикрили. Вся дзюрка є, різьба є, все приварено. Все грає. Все грає. Забулося про основне. От. А саме зробити отаку. Можна пальцем. І зробити отаку. Отаку зробити. І то туди закласти. Ну, а стопорне кольцо я вже зараз якось сам. Воно таке досить тугеньке, досить плотненьке. Так, все, закладаємо це туди, запресовуємо. Зараз прицілюся добре. О, все. Все, шарик вже звідти нікуди не дінеться. Думав, піде тяжче. Таким методом все чітко зібралося. Все, отака робота. Отака робота.
Заклав резиночку. Отак воно вже зсередини все виглядає. Зараз приміряємо, чи воно нічого не потягнуло, чи закручується нормально. Так, треба ще попасти, бо крок мілкий. Так, крок мілкий і треба акуратно попадати, щоб зразу не запороти різьбу. Ну, в принципі, все закручується чітко. Ось, ще стару гумочку закрутив йому. Може треба буде, не знаю, віддаю. Ну, коротше, отак вийшло. Все, хай собі збирають. Я закручую зразу, щоб потім, якщо щось розкрутять, подивляться, якщо неправильно закрутять, щоб потім мені мозок не компенсували, що різьба не закручена була. От, а так я закрутив і впевнений в тому, що вона закручується і все. От. Все, наразі всім пока, удачі і тримаємося.